Послання 93. Якщо вам важко молитися. Вівторок, 24 травня 2011 року, 18:00. Моя ніжно улюблена дочко, я щасливий сьогодні, що так багато роботи було зроблено, щоб передати моє найсвятіше слово світові через твою працю. Ти ніколи не повинна відчувати, що недостатньо працюєш через ту кількість людей, які відкидають ці послання. Щодо тих моїх дітей, які не приймають мого слова зараз, вони приймуть його з часом. Тоді вони будуть голодні почути мій голос. Залишайся зосередженою на мені зараз. Не дай себе збити зі шляху тими, які виливають зневагу на ці послання. Ніколи не знеохочуйся, бо ті, які зараз слухають моє слово, фактично поширюють істину іншим з любові до мене. Навернення є важким викликом у світі, який є таким сліпим до правди про вічне життя. Потрібна наполегливість, тому що за допомогою Святого Духа, сила якого відчувається зараз скрізь, по всьому світу, мої діти зрештою повернуться до мене, але не всі. Ті, які віддали б перевагу штучним зручностям, запропонованих їм шахраєм, збагнуть, наскільки важко є відмовитися від життя, яке вони ведуть. Моліться зараз за всіх з вашої сім'ї і друзів, щоб всі ви могли об'єднатися в своїй любові до мене під час попередження. Бо якщо ви приймете цю подію як свій шлях до свободи, то будете винагороджені моїм великим милосердям. Молитва не є легкою. Молитва нелегка для багатьох моїх дітей, які знаходять відмовляння довгих молитов повторювальними і трохи нудними. Якщо ви так молитеся і боретеся, тоді просто сядьте тихо і поспілкуйтеся зі мною в тиші. Просто розважте над моїм життям на землі. Пригадайте собі про час, який я провів там, і про уроки любові, які я дав вам усім. Цього достатньо. Дозвольте втихомиритися своєму розуму, і я буду сидіти з вами в спогляданні. Я ходжу разом з усіма. Я присутній кожну хвилину дня, незалежно від того, що ви робите. Я ніколи не буваю далеко. Пам'ятайте, що я є вашою опорою в житті. Обіпріться на мене. Попросіть моєї підтримки зі щирістю, і я почую ваш заклик. Я ніколи не відмовлю у вашому проханні, якщо воно згідне з моєю святою волею. Однак, коли ви просите про милості, які призначені для того, щоб заповісти вам світські надмірності, то знайте, що я ніколи не уділю їх. Бо я ніколи не зможу надати вам дари, про які я знаю, що вони є шкідливими для вашої душі. Мої дари даються для того, щоб я міг наблизити вас до мого серця. Тому що коли це станеться, ви нічого більше не захочете. Ваш люблячий і відданий Спаситель – Ісус Христос.